Вибух пролунав на території гаражного кооперативу в Києві по вулиці Медовій. Близько 9 ранку там працювали двоє товаришів. У поліції з'ясували повну картину інциденту. Болгаркою розпилював бочку, в якій була невідома речовина. У результаті пролунав вибух і чоловік отримав травму тіла, а також опіки. Подробиці лиха розповів охоронець. Він дивом не постраждав і став першим, хто надав допомогу слюсарю. При відділі, так сказати, ремонтної роботи готовили новую бочку для пожарного поста, потому что старая пришла негодна. Ну и он как специалист, он слесарь, механик, имеет доступ к пользованию инструментом. Ну и он начал резать бочку. Попросил меня, принеси мне, говорит, чашку воды. Я только отошел буквально до серого ящика. И тут произошел взрыв. Я поворачиваюсь, я його відбросив, і він почав горіти. Ну, я кинувся тушити. Постраждалий киянин 1963 року народження. Чоловік отримав опіки тіла, а також йому пошкодило ногу. Він перебуває в лікарні. Після перевірки буде надана правова кваліфікація події. Попередньо ж йдеться про порушення правил безпеки при небезпечних роботах. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.